Тепер не замерзне. Політв'язню Володимиру Балуху напередодні змогли передати теплі чоботи, речі та трохи продуктів. Нині Володимир Балух має бути вже у російській Твері. Напередодні ж його дивом відшукали у Ярославлі, повідомила у своєму фейсбуці російська активістка Вікторія Івлєва. Нагадаю, Володимира Балуха етапують із Криму до російської Твері протягом майже місяця. Ще 18 лютого його із теплого Сімферополя без жодних речей етапували до Росії. В зв'язку із політв'язнем не було жодної можливості доправити необхідні речі також. І лише напередодні небайдужі російські волонтери змогли передати Балуху необхідне. После того, как мы выдернули из Крыма, несколько дней никто не мог его найти, не знали, где он. Он был обнаружен, потому что он был потерян. Во-вторых, ему передали вещи. Ему передали теплые ботинки, зэки скопировались. Вот. И Русь сидящая передала ему продукты, дорогу. Потому что вчера в начале 5 вечера он уже был отправлен из Ярославля.